Дайте мені 2 хвилини, і я розповім вам, що таке Big Query, і як він допоможе вам швидко отримати цінну інформацію та розуміння ваших даних. Big Query – це корпоративне сховище даних Google Cloud, розроблене, щоб допомогти вам легко отримувати, зберігати, аналізувати та візуалізувати дані. Ви можете завантажувати дані в Big Query пакетом або передавати в реальному часі. Бувши повністю керованим сховищем даних, Google піклується про інфраструктуру. Тому ви можете зосередитися на аналізі даних навіть до петабайтних масштабів. Big Query підтримує стандартний діалект SQL, сумісний з ANSI. Тому якщо ви вже знаєте SQL, усе готово. Взаємодія з Big Query проста. Використовуйте інтерфейс Cloud Console, командний рядок Big Query або API з клієнтськими бібліотеками на ваш вибір. Коли приходить час візуалізації ваших даних, Big Query інтегрується з кількома інструментами бізнес-аналітики, які допоможуть вам перетворити складні дані на переконливі й зрозумілі історії. Модель ціноутворення проста. Ви платите за зберігання даних, потокові вставки даних та запити даних. Завантаження та експорт даних безплатні. Вартість зберігання залежить від кількох збережених даних. Для запитів ви можете вибрати плату за запит або фіксовану ставку за виділені ресурси. Тож наступного разу, коли ви захочете проаналізувати дані, великі чи малі, зверніть увагу на Big Query. CloudFresh – Google Cloud Premium Partner. Надаємо послуги з імплементації, міграції, впровадження, аудиту та консалтингу, розробці інтеграції на базі Google Cloud Platform, Zendesk та Asana. Покращуйте свій бізнес разом з нами!